Починаємо з білого аркуша. Сьогодні, як завжди, легко та просто. Органи – чуття. Знайомі – незнайомці. Тіло людини – складний механізм, яким керує мозок. Щоб вдало керувати, треба володіти інформацією. Цю інформацію мозок отримує завдяки органам чуття. Перша загадка. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солоне, це гірке, це солодке, це смачне. Ось такий помічничок. Здогадались? Язичок, вірно. Язик – орган смаку. В порожнині рота знаходяться рецептори. Більшість їх саме на язику, майже 5000 маленьких сосочків. Саме завдяки ним ми розпізнаємо смак. Впевнена, ви грали у гру «Впізнай за смаком». Із заплющеними очима впізнавали продукт, скуштувавши його. Наступного разу спробуйте ще закрити ніс. Буде дуже складно. Наступна загадка. Карі, сірі, голубі ще й підморгують тобі. Мов маленькі два озерця поглядом стріляють в серце. Бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви? Це? Очі. Очі – орган зору. Вчені встановили, що завдяки зору людина отримує до 80% інформації. Які ж вони різні очі? Майже всі новонароджені діти мають мутнуваті сіро-сині очі. В перші місяці життя колір змінюється. До речі, більшість українців мають коричневі очі різних відтінків. Наступна загадка. Пахнуть смачно у печі хліб і духмяні калачі. Пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом. І грибами пахне ліс. Все це відчуває ніс. Ніс виконує роль у диханні, мовленні та сприйнятті запахів. Всередині носу знаходяться рецептори, які отримують інформацію. Вчені встановили, що найкраще людина розпізнає запах о 6 ранку. Є дуже рідкісна професія – нюхач або просто ніс. Люди цієї професії можуть відрізнити та записати формулу до 7000 відтінків різних запахів. Наступна загадка. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далеким, прощавальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами. Все ми чуємо. Вухами. Вухо – орган слуху, який сприймає звукову інформацію. А ви знаєте, великий німецький композитор Людвіг ван Бетховен, втративши слух, продовжував писати свої музичні твори. Пройшло майже 100 років після смерті Бетховена, і частину його 9-ї симфонії «Оду радості» затвердили гімном Європейського Союзу. Остання загадка. Що тверде, а що м'якеньке, що жорстке, а що гладеньке, що насколе, що щипає, а що холодом проймає, що пече, а що ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик, дізнаємось ми на… Дотик. Користуючись дотиком, можемо визначити такі фізичні властивості предметів, як форма, твердість чи м'якість, характер поверхні, тепло чи холод. А ви знаєте, чому маленьким діткам частіше дарують саме м'які іграшки? Тому що приємна на дотик м'яка іграшка, щось м'якеньке, як мамина рука, допоможе заспокоїти дитину. Коли всі органи чуття працюють без перебоїв, ми все бачимо, чуємо, відчуваємо. Відносьтесь бережливо до органів чуття, щоб жити повноцінно.